Сьогодні роковини Скнилівської трагедії. 15 років тому на військовому аеродромі Скнилів поблизу Львова сталася катастрофа, яку назвали наймасштабнішою з тих, що будь-коли траплялися під час авіашоу. Внаслідок падіння винищувача Су-27 загинули 78 людей, з них 28 діти. Постраждали 250 осіб. Пілоти Володимир Топонар та Юрій Єгоров демонстрували фігури вищого пілотажу. На низькій висоті вони спробували виконати напівпетлю. Літак спершу зачепив дерево, потім крилом землю, кілька разів перевернувся та врізався у натовп людей, після чого вибухнув і спалахнув. Пілоти встигли катапультуватися. Згодом суд визнав їхню провину, засудивши до 14 і 8 років ув'язнення. Сьогодні на Львівщині відбуваються поминальні заходи у каплиці біля військового литовища і на місці катастрофи. Представники різних конфесій проводять богослужіння.